Хмельничанка Дарина про подорожі старим світом марить кілька років. Дівчина вже встигла обзавестися біометричним паспортом. Тепер моніторить ціни та відкладає на подорож мрії. Каже, готова об'їздити всю Європу, але першою у списку – столиця Чехії. Мріяла про те давно, побачила, що колись давно в кліпі одного рок-гурта це місто, і я в нього просто влюбилася. В Празі хочу подивитися саме старе місто, тому що говорять, що Прага – це нереально красиве місто і одне з найкрасивіших в Європі. Ну, і ніяке більше місто з ним зрівнятися не може. Я хочу поїхати і перевірити це сама, чи це дійсно так. А от Олена помилуватися європейськими красотами вже встигла. Щоправда, мандрувала вона ще тоді, коли українці тільки чекали без візу. Тепер зможе оцінити і його переваги, бо знову збирається у подорож. Цього разу до Болгарії. Я думаю, що відкриття без візу має під собою також і деякі підводні камні для українців. По-перше, європейські країни вимагають, щоб українці мали достатньо коштів на перебування в їхніх країнах, що для нашого пересічного українця б'є по карману. Крім того, я думаю, потрібно дуже уважно слідкувати за правилами перебування в кожній окремій країні, тому що, знову ж таки, кожна країна має свої певні вимоги. В обласному центрі бажаючих мандрувати до Європи таки побільшало, кажуть у турагенціях. Проте наголошують, безвіз не означає, що без правил. Наразі українським туристам обійтися без бюрократичної тяганини не вийде. Пограничні служби мають право запросити у вас все-таки підтвердження якого-либо проживання. Це не обов'язково може бути офіційний документ, це може бути розроблений вами план маршрута, хоча б з якими-то предварительними набросками на проживання. Обязательно должно быть подтверждение транспорта, то есть если вы едете машиной, то, собственно говоря, сам автомобиль. Если это авиасообщением, должны быть обратные билеты, которые подтвердят ваш возврат в Украину. И также обязательно должно быть наличие денежных средств. Крім того, до європейських держав краяни можуть дістатися лише наземним транспортом. Прямі рейси із нашого обласного центру є до 15 країн. А от ціни на такі маршрути кусаються та подекуди складають ледь не половину вартості туру. Хоча зекономити на мандрівці усе ж можна. Щоб зекономити, можна розміщатися, допустимо, не в дорогих готелях, можна розміщатися і в хостелах, і займатися орендою квартири, апартаментів. Це существенно повлияє на розтрати, так як це все на порядок дешевле. Тетяна Пресикар, Віктор Кривий для інформаційного випуску.